Доброго дня, колеги. Перш за все, хочу подякувати клубу «Ротарі» за те, що вони організували цей круглий стіл і за те, що ми обговорюємо такі важливі питання. Це відео, яке ми щойно подивилися, закінчилось на досить неоптимістичній ноті про те, що весь світ зараз, всьому світу загрожує поліоміеліт. Я би хотіла згадати і про позитивне. Весь світ в очікуванні того, що поліоміеліт стане другою хворобою, яку вдалося ліквідувати завдяки вакцинації. Перша хвороба – це натуральна віспа. Її вдалося побороти після глобальної кампанії вакцинації у 1988 році. І зараз світ дуже близько для того, аби поліоміеліт теж зник з лиця землі. У світі всього лише дві ендемічні країни, у яких є вірус дикого поліоміеліту – це Пакистан і Афганістан. Проте ми сподіваємося, що вже наступного року на ці країни теж будуть вільними від поліоміеліту. Одна з найбільших перемог у цьому напрямку, яка сталася нещодавно, це весь африканський континент наразі є вільним від поліоміеліту, тому що останній країні, яка була ендемічною, вдалося подолати це захворювання, це Нігерія. І весь світ, дійсно, як ви правильно зазначили, зараз об'єднав зусилля, аби побороти це захворювання. Ротарі, Міжнародна організація Ротарі, Всесвітня організація охорони здоров'я, ЮНІСЕФ, фонд Біла та Мелінди Гейтс всі об'єдналися, аби спільними зусиллями знищити хворобу. І саме тому кожен випадок, кожен спалах у будь-якій країні поліоміеліту заслуговує нашої надзвичайної уваги, і ми повинні докласти всіх зусиль, аби якнайшвидше зупинити передачу цього вірусу. Саме тому всі очі міжнародних партнерів зараз дивляться на Україну і сподіваються на те, що нам вдасться якнайшвидше подолати спалах, який стався в Україні, який було зафіксовано на початку серпня, на початку вересня. І підтримка міжнародної спільноти надзвичайна. Всі стурбовані тим, що Україна втратила статус вільної країни від поліоміеліту, і разом з тим увесь європейський регіон втратив цей статус. Тому національна кампанія з вакцинації, яка зараз відбувається, має на меті вакцинувати щонайменше 95% дітей, аби бути впевненими, що спалах і що передача вірусу зупинена. Пані Ольго, для мене, як для модератора, поясніть, що таке ендемічна? Я можу здогадуватись, але... Так, ендемічні країни – це зараз Афганістан і Пакистан – це там, де вирує ця хвороба, де є дуже велика кількість хворих на поліоміеліт дітей. Дякую. Я хочу повернутися до поліоміеліту і просто відповісти на репліку пана Валерія з усією повагою, але хочу дещо прояснити. Справа в тому, що Україна є підписантом так званих медико-санітарних правил. Це, простою мовою кажучи, медичні норми, які діють для всіх країн Організації Об'єднаних Націй або ж тих, які підписали. Ми підписали, і це зобов'язує Україну виконувати певні вимоги перед міжнародною спільнотою. Як я сказала раніше, поліоміеліт – це не проблема лише України. Весь світ стурбований. Зараз купа ресурсів і гуманітарної допомоги і підтримки надається, аби подолати цю хворобу. Так от, відповідно до міжнародних стандартів медико-санітарних форм і вимог Всесвітньої організації охорони здоров'я, один або два випадки поліоміеліту вже є спалахом. Ми називаємо це вже спалахом. І відповідно, знову ж таки, до цих міжнародних стандартів від будь-якої країни, в якій зафіксовано спалах, вимагаються конкретні дії. Це не йдеться зараз навіть про українське законодавство, звичайно, що воно має бути якби врегульоване. Але ми плутаємо тут трошки рутинну імунізацію і відповідь на спалах. Як зазначив Ігор Богданович, перед тим Україна готувалася до рутинної імунізації. В нас з нею проблеми, це всі визнають і з цим згодні. На жаль, сталося так, що в Україні був зафіксований спалах поліоміеліту. Це підтверджено міжнародними організаціями, двома незалежними лабораторією, Центром контролю за хворобами в Україні. Тобто сумнівів щодо спалаху немає. Відповідно до цього, міжнародна спільнота вимагає в будь-якої країни провести щонайменше 3 раунди загальнонаціональної масштабної вакцинації оральною поліовакциною, ОПВ, каплями. Чому ОПВ, а не ін'єкцією? Ін'єкція створює
ін'єкція створює персональний імунітет, але не створює так званий національний, як ми його називаємо. Так, вона не зупиняє трансмісію вірусу. Тобто дитина може все ще бути носієм. Вірус не буде загрожувати для неї, але вона є носієм і вона передає цей вірус. Є невеликий відсоток дітей, які не можуть через медичні причини, я не лікар, але мене підтримують, напевно, лікарі, які тут сидять, є невеликий відсоток дітей, яким протипоказана вакцина, це найчастіше діти з імунодефіцитом. Тому вимогою є вакцинувати щонайменше 95% дітей, аби захистити тих 5%. Я просто хочу, щоб ми розрізняли рутинну і відповідь на спалах. Ми вже розрізняємо.